Це пан Андрій. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік разом з родиною переїхав до Закарпаття. На рідній Житомирщині чоловік мав власну медичну клініку, яку невдовзі був змушений релокувати. Релокувалися, переїжджали на 22-му році, на початку війни, тобі ж була потреба забрати дітей, ну всі розуміють. Жінок перевозили, от, було прийнято рішення. Спочатку ми там, якби, в сторону Західної України. Всю необхідну техніку та потужності вдалося перевезти, каже пан Андрій. Також переїхали до Закарпаття і працівники клініки. А вже на місці за потреби працевлаштовували переселенців. Будемо працювати, бо прийняли рішення залишатися і працювати на Закарпатті, на території тут Білківської громади. Люди, які є, скажімо, спеціалісти, які теж приїхали, які тимчасово переміщені. От, то якби вони в нас з нами співпрацюють. Тут надають широкий спектр послуг для людей, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом. Для військових створили спеціальні умови та знижки. В основному наше направлення – це робота з опорно-руховим апаратом, тобто реабілітація. От, працюємо, скажімо, з болями в спині, в суглобах, ну, в такому напрямку. Приходять військовослужбовці, які ми теж звертаються до нас, тому за свій рахунок, скажімо, безкоштовно беремо на 2 неділі, поправляємо їх, масажуємо, ставимо все на місце, працюємо в залі в реабілітаційному, якщо потрібно. Вдалося також налагодити тісну міжнародну співпрацю та отримати протези для військовослужбовців. Фахівці клініки займаються підготовкою до протезування одного з військових. Шлях до отримання нової кінцівки важкий, адже часто потребує довгої реабілітації та контролю стану організму, кажуть лікарі. Ми домовилися з компанією Enforce, польська компанія, яка виробляє протези. Ця компанія співпрацює з крупним європейським благодійним фондом. От, і домовилися, що вони нам на сьогоднішній день затвердили 5 протезів для наших військовослужбовців, які ми можемо безкоштовно їм надати, протезувати їх. Ми, в свою чергу, робимо заміри, займаємося реабілітацією, скажімо, підготовлюємо. От, і от такі протези будемо ставити нашим хлопцям, нашим військовослужбовцям, які постраждали в ході бойових дій. Серед працівників клініки і стоматолог пан Олександр. Чоловік – колишній військовий медик, тож добре знає потреби побратимів. Найчастіше це лікування карієсу, професійна гігієна, далі карієс або його ускладнення. От. Що стосовно інших видів послуг, як то протезування або хірургічні втручання, то ми контактуємо з іншим лікарем, він відгукується і консультує або приїздить. Пан Андрій каже, прийняли важливе рішення – залишатися в Україні та працювати на Закарпатті. Надалі планують розширюватися та розвивати співпрацю з міжнародними партнерами, аби допомагати військовим.